Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, що ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духу, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Матінко Боже, Діва Марія, є в нашім серці єдина мрія. Просимо миру, долі і волі, сонця на небі, жито у полі, сміху дитячого в кожній родині, милість послати своїй Україні. Просим війну навіть зупинити. А більше немає, про що нам молити. Збережи Україну. Господи, вбережи нас.